Та-та-та-та-там-там-там! Добрий вечір, ми з України. Радий всіх вітати. Мене звати Роман Співак, і я професійний музикант. Давайте не будемо тягнути, будемо зразу реагувати. Соло на трубі я вставлю. Отже, поїхали, Нідерланди. Перша реакція. Авторське право блокує монетизацію цього відео, тому я змушений трошечки зіпсути звук. Але відео з чистим звуком доступно моїм спонсорам. Приєднуйтесь, ставайте спонсором мого каналу. Завдяки вам канал буде розвиватися. Ну, я вже зрозумів. Так, походу я буду зупиняти, розказувати свої емоції. Фортепіано, то є фортепіано. Чудово звучить. Також він так тут інтимно, близенько звучить, розказує свою історію. Да, текст пісні я прочитав, він буде в закріпленому коментарі разом з перекладами. І такі, знаєте, обігріші також, я чую такі підзвуки класні. Кльово. Коли я передивлюся всі пісні, а мені залишилося 9 пісень, я зроблю топ-10 від музиканта, від професіонала, і топ-10 якби від слухача, топ-10 тих пісень, які мені сподобалися, які я з задоволенням слухаю. Тому підписуйтеся, буде цікаво. Так, ну, чудово, лірична балада, я чую. Дивіться, як тут класно вийшло. Вона там також другий голос додався до нього, ледь-ледь-ледь чутний. Потім цей другий голос пішов до гори, став на октаву вище. І за рахунок того, що на цей голос додали реверберації, а голос хлопця, він близько тут у нас, це завдяки цьому досягається два контрасти. Тобто нам надається атмосфера, але в той же час він близько тут, знову ж таки. І плюс контраст між цим високим голосом і його голосом. Класно, чудово. Давай далі. Да, товариство, хочу подякувати своїм спонсорам. Завдяки їм виходить це відео. За підтримки також прошу вас долучатися до спонсорства, адже спонсорам доступні відео з чистим звуком, більш трошки інакший контент. Ну, якраз він співає про вершини, да, про себе. Я ж кажу, за текст прочитав. І якраз він тут вершини бере, та якби гори, та спускається донизу ріка. Ну, класно. Класно, і тут вже йому дали багато реверберації, нормально. Вже ми в такій атмосфері великій, вже помаленьку вступають інструменти. А це був кльовий момент. Це дуже був класний момент роботи цього звукооператора, мікшинг-інженера. Ви почули, він... Давайте на прикладі, я вам просто покажу. От я інтимно, тихенько розказую якусь історію. Потім я голосно кричу, голосно розказую на весь світ про свої емоції і знову повертаюся до вас. Зрозуміли? За рахунок реверберації додають контрасту і динаміки цій пісні. Класно? Класно, чудово. Далі. О, барабани. Чудове таке м'яке наповнення, м'якими бек-вокалами, м'які інструменти, так воно, ну, ніжно звучить. Так, дивимося далі по кліпу. Так, це я зрозумів, вона свариться з батьками своїми, та, чи з родиною, з кимось свариться. Ну, тому що я кажу, текст я прочитав, і це про невдоволення своїм життям, і щось пішло не так, і я себе втрачаю. Дивимося далі. Напишіть в коменти, що ви думаєте. Ну, знаєте, такі кадри, от, ну, жахливі, навправду, от коли люди сваряться, це жахливо, але музика якийсь має такий присмак ностальгії і присмак оптимізму має. Трошки мені не зв'язується.
музика з відео. Ну, не знаю чому. Можливо, так, тут хотілося якось би більше суму в пісні. Але такі бек-вокали класні, таке чудове наповнення. Далі. Хочу подякувати усім народам і всім націям, які допомагають нам, українцям, у боротьбі проти російської агресії. Росія – то є країна-варвар, Росія – то є країна-агресор, і Росія – то є країна-терорист. Дякуємо за допомогу, нам дуже важлива ваша допомога, дякуємо всім за підтримку. Це вони в дзеркало дивляться і посміхаються. Чи один в дзеркало, так? Класно. Ну, чудова частинка, непередбачена. Тут уже геть оптимізму, та прощавай старе життя. Ну, цікаво. Цікаво, вокалісти гарно працюють. Давайте дослухаємо до кінця. Ну, що я скажу? Ну, вокалісти чудові, класно, гарно, плюс в них голоси поєднуються чудово. І в два голоси вони співали, і так в дуеті. Чудово. Чудово, така чудова, ніжна балада і з оптимістичним фіналом. От, дійсно, прощавай старе життя. Я так зрозумів, це пісня про те, що настав час, коли ти невдоволений своїм життям, і настав час щось змінювати в житті, і вони все-таки зважилися, от солісти зважилися на те, щоб внести зміни в своє життя, попрощатися старим життям і розпочати нове, більш щасливе, більш те, яке хочеться. Ну, да, чудова, цікава пісня. Цікава пісня і оптимістичний фінал також мене цікавить. Та, і я ж кажу, така робота звукооператора хороша, м'яке звучання. Не скажеш, хоча і так і барабани, і все звучить, але це така м'яка балада. М'яка. І ще один момент, денне світло, та, і я там іноді чув такі шуми, як то в платівці, та статичний шум. Або ще так працює, буває ця тейп. Магнітна стрічка, та, на бобінному магнітофоні, так як дійсно, як, ну, як денне світло, так відсилочка непогана. Непогано, досить непогано, та Нідерланди. Добре. Добра заявка. Mia Nicola Dion Cooper. Давайте я спробую ще соло вставити. Побачимо, що з цього вийде. Так, поїхали. Так, будемо ловити, будемо пробувати. Ану, подивимося. Та, і фінал такий був, та закінчення було цікаве. Так, як струни приглушили. Чудово, мені подобаються такі, скажімо, речі, коли так роблять. Це додає живості музиці. Ну що, класно? Ну що ж, любе товариство, отака заявка від
Нідерландів. Дякую всім за увагу. З вами був Роман Співак. Побачимося у новому відео. Тримайте хвоста пістолетом.